Першими низку зимових свят починають західні християни – католики. Православні деяких країн світу – лютерани та інші протестантські конфесії. У Дніпропетровську Різдво Христове спочатку прийде до римо-католицької парафії святого Іосипа Обручника. За 10 хвилин до 9 вечора пластуни принесуть вогонь з Віфлеєму до костьолу, куди настоятель храму брат Збігнєв запрошує усіх, а не лише власних парафіян, яких налічується більше 300. Традиція передбачає, наймолодша дитина в родині чатує на зірку, що визирне на темному небі, і сповіщає про її появу батьків. Старші запалюють свічку, всі співають колядку, голова сім'ї читає певну главу Євангелія, далі спільна молитва і вечеря з 12 страв. Ну, так як криза економна, тих страв може бути трошки менше, або до тих страв можна долучити і хліб, і картошку саму, і картошку з чимось іншим. Як то хоче. Без алкоголю святкується святвечір обов'язково. А як про народження Сина Божого дізнатися родині без дітей або із немовлям у колисці? На це у католиків є слушна відповідь. Сама зірка дає про себе знати, приходить і говорить: «Христос рождається!» І всі відповідають: «Славимо Його!» І починають далі святкувати. Святкувати далі – це йти до храму. Римо-католицька парафія святого Йосипа нарешті його має після багаторічної боротьби за культову споруду. Досі не все в порядку з документами, тож парафія потребує бюрократичної допомоги. Зате з підготовкою до Різдва усе гаразд. Вертеп чекає народження немовляти Ісуса. Діти-парафіяни повторюють колядки та репетирують сценки, з якими вже у п'ятницю підуть по католицьких родинах. А брат Збігнєв не намилується на пухнасті ялинки з Закарпаття. Цього року в храмі їх 4. Традиційно дарує парафія. Ялинки тяжко знайти у нас. У нас більше сосни царує в Дніпропетровській. А вона рік в рік знаходить гарні ялинки. Просто, ну, такі гарні. Царів він так відав біля храму, дуже вона гарна. Тобто вона така волонтерка ваша, так? Так, прихожанка з великим серцем. Після атеїстичної радянщини українці прагнуть святкувати всі без винятку зимові свята, незалежно від релігійної складової. Новий рік. Чому? Ну, это праздник для всех. Вот, поэтому я Новый год у нас в семье так принято. 25-го вот. Не будете праздновать? 25-го нет. А 6 января? 6 января праздную. Ну, обычно это было православное, но вот я с этого года решила католически святкувати. Вот это якось найбільш справдиво. Тобто всі три свята будете святкувати? Чи це найбільше? Я думаю, що православне, не буду просто із-за того, що в Росії його празнують. А брат Збігнєв на таку всеїдність не ображається. Головне, каже, все робити з любов'ю. Хай святкують, коли хочуть, хай працюють, коли треба, хай відпочивають. Все так, Бог хоче. Ольга Володимирова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.